Бойові завдання міжнаціональних підрозділів – захоплювати терористів, визволяти заручників, охороняти людей та об'єкти. Попри різні мови, усі воюють злагоджено та вміло. Особовий склад розуміє не тільки з півслова, але й з одного кивка і виконують завдання по знищенню умовного противника, умовних диверсантів, умовних порушників. Умовна війна відбувається проти талібів в провінції Афганістану. Генерали воюють, а від їхніх помилок потерпають, як завжди, місцеві мешканці. Звичайно, американська, українська бригада попала не в той дом. Тобто, повинні були обезвредити бандформування командування по розвідданим. Попала в громадський дом, розрушила його. Ну і, відповідно, наша ситуація – прийти сюди, поставити умови, що уничтожен громадський дом, хазяйство, нічого більше нету. І наше требування – либо відновити, либо матеріали, либо гроші. Українські сапери демонструють воякам саморобні вибухові пристрої, які використовують терористи проти сил коаліції. Звичайна каструля та чайник можуть призвести до загибелі цілого взводу. Він заповнюється водою, відповідно, тут є отвір, який відкривається. Відповідно, коли вода витікає, контакти замикаються. Це він приводить пристрій, приводить в дію основний заряд. Воюють солдати зранку до вечора, навіть у вільну хвилину не розлучаються зі зброєю. Якщо є свободне час, во-первых, чистимо оружие наше, якщо как бы, ми були в какой-то, у нас була какая-то задача, чистимо оружие, потім как бы, приготовляємо себе, ну, якщо йдемо на ужин. Серед іноземних вояків трапляються вихідці з України. Через десятиліття вони повернулися на батьківщину, і усе їх дивує, зокрема Львів. Більш чистий. И как бы работают все, многие люди говорят на английском в магазинах, то есть это, конечно, большой плюс, и это нужно делать не только на больших каких-то событиях, которые происходят в Украине, а везде. То есть все должны говорить по-английски, потому что это главный язык общения. Війна війною, а обід за розкладом. Усіляким смачним наїдкам може позаздрити кожний цивільний. Перловою кашею та комбіжиром у солдатській їдальні вже навіть і не пахне. Денне меню одного вояка коштує 14 євро. Тож голодним ніхто не залишається. Загалом усі витрати на навчання оплачують американці. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.